Якщо ти хочеш охлятися, то готуйся жити в окупації. Готуйся, що твою жінку зґвалтують, а ти потім з'їсиш своїх дітей. До повномасштабної війни Віктор Микола Гаврилюк почав готуватися майже 10 років тому. Під час Революції Гідності, каже, зрозумів, що великої війни не уникнути. У 14-15 роках воював у підрозділі «Гарпун». Великого наступу росіян він чекав у жовтні 21-го. І саме тому в цей час у повній бойовій готовності вже був на фронті. Але очікування повномасштабної війни затягнулося. Почалася вона, коли чоловік саме відлучився з війська додому. Та навіть при прогнозах такого початку великої війни, зізнається, він не очікував. Я очікував на прорив до кордонів Донецько-Луганської області, прорив до Криму, провокації там Сумщина, Чернігівщина, Харківщина. Але я взагалі не очікував там справжнього маршу на Київ, не очікував взагалі, навіть просто не уявляв ракети по всій Україні. Це було якось поза моєю уявою. На фронті він працює бойовим медиком, але крім основної роботи – порятунку побратимів, волинянин разом з іншими нищить ворогів, їхню техніку, бази. Саме під час такого завдання боєць отримав надважке поранення. Сталося на межі Запорізької і Донецької областей. Ми йшли робити наліт на ворожий спостережний пункт, але нас виявили на підході і після автобусу було поранено з кидом з дрона. Мені відірвало квадрицепс, тобто передній боковий частину стегна. Тобто там від м'язу залишилося відсотків 10-15. Евакуація тривала 1,5 години. Увесь цей час його, притомного, буквально на собі несли побратими. Турнікет, каже, перенакладали щонайменше 3 рази. Я живий. Нога на місці. В принципі, може, і вдасться ще її відновити, типу, працювати буде плюс-мінус нормально. Згодом 4-5 серйозних операцій, 2-3 місяці на лікарняному ліжку, потім 2 тижні на кріслі колісному. Пересуватися на такому транспорті, зізнається, деякими вулицями Луцька надто складно. Багато доріжок, вони є непристосовані, саме біля тієї ж обласної лікарні. Там, в принципі, десь є спуски, але вони не всюди є нормальні, і вони дійсно є не всюди. Не так давно крісло він змінив на милицю. Завдяки інтенсивній реабілітації, каже військовий, тепер він має шанс зберегти ногу. Якщо місяць тому стояв вибір між ампутацією або заблокуванням коліна, себто нога чоловіка ніколи б не згиналася, то сьогодні є великі шанси на те, що він ходитиме нормально. Це дуже тішить військового, бо поки триває війна, каже, треба воювати, тож планує повернутися на фронт. Коли ти знаєш ціну щохвилини, коли ви навіть усе береш, діє певен, ти єси людина, і землю всю своєю називаєш. Військовий абсолютно не розуміє тих людей, які за будь-яку ціну намагаються уникнути мобілізації. Каже, те, як чоловіки пішака втікають з України, виглядає комічно і трагічно. Загинути під час перепливання Тиси – це просто ганебно. Ну, є багато того, що можна робити війську безпечно. Тобто є багато тилових посад, штабні, тобто починаючи від кухаря, закінчуючи оператором принтера, так би мовити. Ділиться і спостереженнями. У війську є чимало людей, які свого часу не змогли заховатися від військомату. І зараз неочікувано для самих себе задоволені тим, що воюють. Ба більше, повертаючись з фронту, вони з гордістю розказують знайомим, що стоять на захисті України. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.